чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Юлія, вітаю вас з перемогою у номінації «Спортсменка року». Ви продовжуєте збирати нагороди одна за одною. Як будете святкувати цю перемогу? Навіть не знаю, тому що зараз починається змагальний сезон, тому хочеться і відсвяткувати, і вже потрібно бігти на тренування. Не можна собі дозволити зайвих солодощів, не те що алкоголь. Так і є, тому будемо на змаганнях добре виступати і так будемо святкувати. Як сьогодні збиралися на церемонію, як вибирали сукню? Дуже було важко, тому що я думала, що біла сукня – це дуже просто, але коли я прийшла до крамниць, до бутиків усяких, то я була здивована, тому що біла сукня – це реально проблема. Тому дякую організаторам, тому що я побігала по крамницям, відчула себе дівчинкою. Спортсменки звикли завжди до кросівок, до спортивного вбрання і спортивного взуття. Як вам на підборах? Тому що дехто зі спортсменок і 10 хвилин не може витримати. Я можу витримати, але є одна проблема. Зріст у мене 180, тому іноді, щоб відчувати себе у своїй тарілці, тому я завжди вибираю такі підбори, як середньої довжини. Тому це єдина моя проблема, в принципі, бігати можу на них. Коли ви значно вище, ніж усі, ви ніяково почуваєтеся? Ну, трошки є. Особливо, коли це все-таки чоловіки. Хочеться бути маленькою дівчинкою. Чи були у вас стосунки з чоловіками, які нижче за вас? Це, напевно, моє табу. Так. Тобто ви шукаєте з баскетбольної збірної собі чоловіка майбутнього. Так, але у жінок багато примх, тому зрости тільки один маленький пунктик.